Сучасна література. Відверті інтерв'ю. Знакові автори. Знакові постаті. Знакові тексти. Новий простір знакової літератури. Кома. Ви, я, отой дядько, який щойно шмарканув у вас за вікном. Жоден з нас не може сказати, скільки насправді прожив днів у цьому конкретному тижні і не менш конкретному житті. Наш час вимірюється не обертами навколо небесних сфер, і вік не можна вирахувати арифметично. Прожити не значить існувати у часі. Робочий тиждень, з якого ви можете пригадати кілька яскравих моментів. Це всього лиш ці 20-30 хвилин, які відклались у вашій пам'яті, а решта безслідно зникла для вас, для мене і для світу. Викресліть з доби сон. І кожен ваш день вже щонайменш на чверть скоротиться. Викресліть двохтомні розмови, що можна вмістити у півречення, трафаретні справи, монотонні розваги і все те, змість чого ви забуваєте вже завтра і робите для того, щоб воно швидше прийшло. Тоді, і лише тоді, ви отримаєте реальну кількість часу, що прожили. О ні, не сприйміть ці слова за заклик кидати роботу, або пряжено як молоко прокрастинацію і вдаватись до депривації сну, аби поклонятись щосекунді і закохувати її усвідомленням реальності. Проживати секунду можна в будь-яких умовах, так само, як і губити. Осмислюючи втрачене, можна відчути велич миттєвості, що залишились у пам'яті. І неважливо, що ти робиш і де ти. Важлива твоя присутність у миті. В одному місці, в одну епоху, різні люди можуть жити в різних часових і просторових вимірах. Коли я була маленькою дівчинкою, мені снився один і той самий сон. Як я падаю в глибокий колодязь і лечу. Лечу так довго, що встигаю передумати море думок, чи я бамснуся об нього головою, чи ні. В кінці сну дно таки було, але я плавно на нього приземлялася, і далі мені відкривався цілий світ. Зі своїми героями, законами, кольорами і запахами. Вже більше у старшому віці я прочитала Керола і була вражена. Десь в світі жила людина, яка описала мій сон.
Історія Аліси є якраз виходом за межі власного тіла, реальності, візуального прояву простору. Але цей колодязь не десь на іншій планеті. Він поруч, пліч-о-пліч з нами. Що таке Франківський, як не такий колодязь? Добряча частина людей не підозрює про його існування. Вони живуть у Франківську, якого немає. Він не закарбований у їхніх серцях ніяк. Вони рухаються на світло рекламних щитів, як на дороговказ, і не бачать темну тінь, яка чкурнула щойно за їхніми спинами в провулок. В цьому місті, порту, для давно не існуючих кораблів є кілька вимірів. Для кожних дверей є свій ключ, а в ключах – хранитель. Вітаю, я Богдан Ославський, ми записуємо Кому, і тут у нас резиденція «Станіславський феномен». І у нас двоє резидентів «Станіславського феномену» – Катерина Гладка та Олекса Коба. Або, як вони написали про себе в афіші, «Київська відьма» і «Полтавський каратель». Будь ласка, як вам живеться у Франківську, як вам пишеться, як тут дихається? Ну, насправді у нас дуже такі сприятливі умови для писання, тому що нас не відвлікають, в принципі, особливо зайві якісь інші речі. Ми не слідкуємо за новинами, не контактуємо з родичами. Ми просто абстраговані від цього, і у нас є повний час і натхнення для того, щоб творити. І місто, як ми спочатку ніби так заявляли, так воно і здійснилося, от уже ближче до кінця резиденції, що воно дуже сприятливе в своїх історіях і в своїх людях до написання. Будемо говорити мовою цифр. За цей час вдалося написати такий дуже непоганий кавалик книги, над якою я працюю. За цей час вдалося написати 7 нових пісень. І це при тому, що я не писав з часів Майдану. Тобто, кілька штук написав, як демобілізувався, і потім тут мене так прорвало, для мене це дійсно багато. 3 нові мелодії, які теж написав 2 роки взагалі музики. Ну і, власне, крім фільму, близько 20 таких відео-етюдів, з яких теж потім будуть цікаві відеоматеріали. Тобто, насправді, тут кожен день це такі творчі події, які потім будуть опубліковані і поширені для загалу. Згадували вже одним словом про метафізику, і зараз, особливо після Порто-Франкового Гольфест, багато кажуть, що Франківськ – це місто сили, а ще багато говорять про Станіславський феномен. Як ви думаєте, література має якийсь прямий зв'язок з географією? Чи просто десь у певних місцях так складаються обставини, тобто просто так пощастило або не пощастило? Я думаю, що не література має зв'язок з географією, а має зв'язок з географією люди. Тобто є письменники, частина письменників, не всі, вони особливі місця відчувають. А ці місця, насправді, так звані місця сили, або місця якісь метафізичні, або місця пов'язані з конкретними дуже яскравими історіями, які відбувалися там в минулу добу, вони розкидані по всій планеті. І я точно знаю, що в Україні їх достатньо багато, і не тільки в західній частині України. Просто питання, наскільки ця людина може через себе пропускати і трансформувати в текст в будь-яку іншу форму. І ще так трансформувати, щоб її не здали зразу в божевільню, та? А для того, щоб достукатись до читача, який, імовірніше за все, в переважній більшості, масовий читач, він навряд чи відчуває так. От. Але він, це може попасти в якісь інші нотки. Тому, в принципі, писати це, наприклад, в Гватемалі чи десь в іншому якомусь місці, це не суть важливо. Важливо, що ти проводиш, тобто як ти готовий це виписувати. Олексе, ти воював у АТО, і в твоїх текстах, я бачу, є багато рефлексій з цього приводу. Ти би писав, якби не цей досвід? І наскільки взагалі цей досвід важливий для тебе, як для письменника? Я почав писати цю книгу задовго до війни. Війна лише дала можливість подивитись на деякі речі зовсім по-іншому.
Так, цей досвід, він надзвичайно важкий, але цей досвід дозволив фактично провести повне перезавантаження мозку в контексті сприйняття дуже багатьох речей, які відбуваються в цьому світі, і в ієрархії цінностей. Тому досвід війни для мене є корисним. Але я не хочу, щоб це сприйняли як якусь воєнну агітацію. Тому що це такі, знаєш, маленькі виключення, коли він може бути корисним. Або коли просто ти можеш в цьому гівні знайти щось корисне. А в більшості випадків це дуже хріновий досвід, якого я нікому не бажаю і нікому не раджу. Тому що для більшості людей це потім відбувається в дуже багато негативних речей вже після повернення. Наприкінці кожної передачі ми говоримо про те, що читати, що, власне, прочитати радять наші гості. Що ви нам порадите? Ну, я пораджу таку цікаву книжку німецької авторки Ніни Джордж. Вона стала лауреаткою New York Times бестселер. Насправді, це жахлива штука бестселери, ніколи не читайте бестселери, але це штука, ту, яку варто прочитати. Вона називається «Маленька паризька книгарня». І це історія про старого книжника, у якого була своя книгарня в Парижі на старій баржі. От, і він збирав книжки, і всі відвідувачі, які до нього приходили, він дуже чітко сканував людину і підбирав книжки рівно по стану її внутрішнього світу. І він допомагав дуже багатьом людям, міняв насправді їх долі, але була одна проблема, що він не міг змінити свою. Тобто у нього була дуже там трагічна, навіть кілька трагічних історій любові. І в один момент він вирішує, що ця стара заскорузла баржа, яка стоїть на сцені разом з цими книжками, що їй пора попливти. От, і він просто відв'язує цю мотузку і по каналах випливає зовсім в інше місто і міняє фактично хід своєї власної історії. Так що це от така от маленька паризька книгарня. А друге, це насправді я повернулася перечитати. Це книжка Юрка і Тараса Прохаськів прекрасних, які називаються «Відстані та вібрації». Це знову ж таки в контексті старого міста і старого Франківська. Тут багато таких коротких колонок, есеїв, присвячені залізниці як такому сполученню і розділу, і як такою ознакою з одного боку модернізації, а з іншого боку такої трошки показової модернізації. І, власне, це цікаво тим, що я навіть знаю, що зі слів Юрка Прохасько, що це була дуже така важлива для нього спроба бути теж письменником, а не суто перекладачем. От, я його все якось, ми коли бачимося, агітую, що давай пиши ще книжки, от, але він все-таки перекладами більше займається. І це хороша рефлексія про те, як змінювався Франківський, його значення протягом часу. Так що це така, хто не читав, хороше нагадування. Я більше читаю електронні книги, тому пораджу дві дуже банальні книги, які ви, певно, читали, але я все одно їх пораджу. По-перше, це трилогія, непоєднана трилогія Хакслі, яка починається з дивовижного світу, а потім повернення в дивовижний світ, а потім острів. І ця трилогія для мене є дуже знаковою, мабуть, для цього часу, тому що ми живемо, власне, частково в тому світі, який він описує. І якщо там в різних ванільних, патріотичних і філософських пабліках більшість агітує читати 1984, то я порадив би читати Хакслі. Тому що в Оруелла там йде світ більше москвобатський. Тобто там описуються більше події, які зараз відбуваються там. Тобто ці всі законопроекти, заборони, там стукачество, митарство і різні інші речі. А наш світ, який є трошечки наразі ближчим, хоча не зрозуміло, куди він буде рухатись далі, трошечки ближчим до європейського, він якраз іде на противагу заборони, де є абсолютно вседозволеність. Тобто це, якщо уявити, от ви хочете повісити афішу,
От ми вчора вішали афішу, ми зіткнулися з цією проблемою. Ви хочете повісити афішу, але ви бачите стіну, на якій висить вже 1001 афіша. І якщо ви повісите афішу, її ніхто не буде читати, тому що на цій стіні вже їх дуже багато. Про це пише Хакслі, про суспільство, в якому цінна інформація губиться серед дерьма. Він пише про суспільство, в якому втрачаються будь-які цінності, тому що ця вседозволеність, це все поглинає. Я не кажу про якісь моральні цінності, я кажу про цінності критичного мислення. І друга книга, яку б я хотів порадити, вона, ну, вона літературна для мене, але з точки зору літературознавця вона не літературна. І це «Червона книга» Карла Юнга. Вона нещодавно тільки вийшла, десь 10 років тому, мабуть, вона вийшла в друк. Власне, не знаю, чи варто починати знайомство з цим автором саме з цієї книги. От, тому що вона є важкою. Але в ній через призму його власних архетипів, через призму його власного пласту підсвідомого можна достукатись до своїх внутрішніх порожнин, океанів, лісів, які там приховані в мізках без якихось там ЛСД чи холотропних диханів. От. І книга насправді через ці всі архетипи, через свій внутрішній світ, через цю глибоку структуру первісного, вона виводить читача і людину, яка власне буде знайомитися з цим твором, до розуміння дуже багатьох речей, які відбуваються сьогодні в суспільстві. Дякую, це були Катерина Гладка та Олекса Коба. Я Богдан Ославський. До зустрічі. Ну, до зустрічі. Не прощаємося. Кома. Відверті інтерв'ю. Знакові автори. Знакові постаті. Знакові тексти. Новий простір знакової літератури.